Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Ситуативне зникнення. Куди поділися сервери зі спеціальної кімнати в адміністрації президента і чи були на них таємниці? Трагедія на Львівщині. В одній із копалень унаслідок обвалу породи загинули гірники. Чому так сталося? Ризикована екскурсія на Дніпропетровщині. Автобус із дітьми врізався у вантажівку, через кого постраждали школярі. Борисе, збирайся! Головний кандидат на посаду прем'єра Великої Британії може опинитися за ґратами довічно. За що? Державне бюро розслідувань шукатиме сервери, що пропали із секретної кімнати адміністрації президента. Я нагадаю про зникнення. Вчора повідомив новий секретар РНБО Олександр Данилюк. Для чого на Банковій використовують так звану ситуативну кімнату? І кому належало обладнання? Про це у матеріалі. Це ситуативна кімната адміністрації президента. От так зараз вона виглядає. Ще місяць тому вона виглядала абсолютно інакше. На всіх стінах були великі монітори, які були приєднані до серверів. Це відео вчора ввечері розмістив на своїй сторінці у мережі Facebook новий секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк. Кадри, за його словами, знято в найсекретнішій кімнаті на Банковій, там, де глава держави отримує конфіденційну інформацію від усіх державних служб і органів і де веде телефонні переговори. Як ви бачите, тут зараз пусто. Сервери також були вивезені. Та шнур залишився, монітора немає, серверів немає. Як видно з цього відео, у кімнаті лишилися голі стіни. Як бачите, все було знято під час зміни влади. От така вийшла цивілізована передача влади в Україні. Залишилися хіба що прапори, під якими приймалися рішення. Про високотехнологічне оснащення ситуативної кімнати ще перед виборами розповідав сам Петро Порошенко в інтерв'ю журналістам. На цих кадрах видно, що тут було кілька телевізорів, а сам президент охоче розказував про телефони для спецзв'язку. Тут є унікальна система зв'язку, тут є унікальні канали спостереження. Сьогодні тут заведені бази даних багатьох відомств. Починаючи від Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки України. Це встановили наші турецькі колеги. На відео Олександра Данилюка одразу відповів колишній прес-секретар Петра Порошенка Святослав Циголко. Він заявив, що техніку орендували на кошти екс-глави держави і потім повернули орендодавцям. А секретну інформацію на обладнанні лише транслювали, а не зберігали. Це підтвердив і колишній заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків. Додав, що встановити необхідну апаратуру лише за бюджетні гроші було просто неможливо. Хоча ще торік у інтерв'ю «Українській правді» говорив, що устаткування взяли в «Укртелекому». Тож, були на зниклій техніці секретні дані чи ні? Якщо обладнання приватне, то чи мали право на ньому транслювати секретні дані? Тепер це встановлять детективи Державного бюро розслідувань. Там уже відкрили провадження через можливу втрату документів, що містять державну таємницю. Олексій Пшемиський, подробиці, телеканал «Інтер». Отже, в історії із обладнанням ситуативної кімнати більше запитань, ніж відповідей. Адже за законом техніка, що забезпечує такого рівня зв'язок, не може бути орендована чи придбана власним коштом. А з коментарів колишніх посадовців залишається незрозумілим походження обладнання та як і хто його встановлював. Ну і головне, куди поділися сервери і інформація, яка на них зберігалася. Весна покаже, хто як витрачав. У Верховній Раді заслухали звіт голови Рахункової палати. Той розповів, як міністерства та відомства розпоряджалися державними коштами. Хто із чиновників робив це ефективно, а хто ні, і про що депутати говорять у кулуарах, знає Юлія Жешко. За планом на порядку денному щорічний звіт Рахункової палати про результати роботи за минулий рік. Після стандартних оголошень та пропозицій обранців, голова Рахункової палати розпочав доповідь. І одразу сповістив, що міністерство державними коштами зловживали. Шановні колеги, потрібно посилити відповідальність, надати можливість парламенту. У вас є така можливість відкликати того чи іншого міністра. Я пропоную внести зміни до законодавства,
щодо кримінальної відповідальності за ненадання документів, як відбулося з «Нафтогазом» Рахунковій палаті, щодо недопуску Рахункової палати, членів Рахункової палати до діяльності того чи іншого міністерства, щоб кожен міністр знав свою відповідальність. Більше того, було оголошено найбільш неефективних розпорядників бюджетних коштів. До першої трійки увійшли Міністерство інфраструктури, Міністерство охорони здоров'я та Генпрокуратура. По всіх резонансних наших аудитах я підготував собі довідку. Звіт Рахункової палати є чорним днем для уряду в будь-якій країні. Такі заяви спровокували жваву дискусію. Мовляв, між публічним звітом уряду та оголошеним сьогодні аудитом явний дисонанс. Що це означає? Це означає, що уряд умисно занизив той мінімум, який потрібен українцю для проживання і виживання, навіть для виживання. Друге, план доходів державного бюджету за 2018 рік не виконано на 18,7 мільярдів. І основною причиною цього Рахункова палата називає недоліки прогнозування, зокрема планування у доходах надходження платежів. Я можу сказати позицію нашої політичної сили, опозиційної платформи. Ми будемо голосувати за відставку, тому що той економічна криза, в яку занурилась країна внаслідок дій, в тому числі уряду, це ми не бачимо, як вони вийдуть з цього, і ми бачимо, що вони хочуть протриматися як намога далі на своїх посадах, ще щось там прибрати до себе, а це протирічить бажанню народу. Тому ми підтримуємо відставку уряду. Звіт Рахункової палати, який зроблений вперше публічно з 1998 року, вдумайте, 20 років, Рахункова палата публічно звітувала перед парламентом. І що вони мають? Маємо пустий зал. А деякі депутати запевнили, порожня сесійна зала – результат рішень нової влади. І зазначили, голосуватимуть проти відставки уряду. Я думаю, что никакие инициативы поддержаны не будут, потому что парламент у нас вообще-то досрочно прекращены полномочия, у нас досрочные выборы, и когда президент принимал это решение, было очевидно, что парламент уже работать не будет. Поэтому последствия решения очевидны. Вот тут посмотрите, сколько депутатов здесь, сколько депутатов в зале. Немає того, хто може контролювати нинішній уряд. Але природа влади така. Це діяльність цього уряду, він має допрацювати до того часу, поки не буде обраний новий парламент, не буде сформована нова коаліція і скласти повноваження перед новою коаліцією. Дискусія, яка відбулася за наслідками цього звіту, свідчить про те, що є практична необхідність, щоб не тільки на Комітеті Верховної Ради з питань бюджету, але і в сесійній залі відбувалися регулярні звіти з тих чи інших питань Рахункової палати, і народні депутати могли би обговорювати найбільш резонансні випадки. Та навіть ті, хто планує голосувати за відсторонення Кабміну, в консолідацію парламенту не вірять. Відставка уряду правлячої коаліції, залишки, вони, я впевнений, будуть голосувати проти, тому що вони намагаються доказати всупереч політичного ляпасу, яку отримали від народу, що уряд і вони працювали добре. Але результати виборів показують зовсім інше. До слова, це не єдина тема, яку обговорювали в кулуарах. Певний резонанс викликала новина про повернення Михаїла Саакашвілі, якого рік тому позбавили громадянства. Думки обранців дещо розбіглися. Позбавлення Михайла Саакашвілі громадянства України було свавільним і ганебним для репутації української держави. Тому повернення цього громадянства є кроком природнім. Всі сподівалися, що, безумовно, Зеленський почне з іншого. Але Зеленський почав з того ж самого, з чого Порошенко почав. Давайте надамо громадянство Саакашвілі. Та чхати на Саакашвілі. Він, ну, буде він громадянином України, не буде. Це останнє, що мене взагалі цікавить. Мене цікавить те, що люди, які доказали своєю кров'ю, що вони хочуть бути українцями, що вони вже є українцями, не можуть отримати громадянство і при Зеленському. Оце, як на мене, головний висновок, який можна зробити зі вчорашнього дня. Крім Саакашвілі, вчора отримали громадяни Азербайджану, отримали громадяни Казахстану, отримали громадяни Сирії громадянство. Але чому не отримала жодна людина, яка воювала за країну? Політичні туристи, вони з'являлися в країні, ми бачили їх багато. Я навіть не хочу це коментувати, тому що він повинен їхати до себе в Грузію. А політичний туризм – це візитна картка режиму попереднього.
А поки в сесійній залі скаржились, що під час звіту відсутні і урядовці, і навіть представник президента, останній вийшов до журналістів із заявою. Колеги, шановний народ України, президент України Володимир Зеленський, як і обіцяв перед виборчою кампанією, сьогодні передав до Верховної Ради проєкт закону України про особливу процедуру усунення президента з поста імпічмент. Обіцянка, яка була дана, вона виконана. Разом з цим законодавчим актом, законопроектом, до Верховної Ради вкотре спрямовано звернення президента з тим, щоб Верховна Рада не забула, що у неї лежить законопроект 7203, яким скасовується депутатська недоторканність. І це було би чесно, якби разом ми цих два проекти провели. Ці та низка інших законопроєктів потраплять на розгляд до парламентської зали вже завтра. Окрім того, нардепи мають все ж таки вирішити долю чинного уряду. Юлія Жашко, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». За відставку Володимира Гройсмана голосуватимуть у «Батьківщині». Про це заявила лідер партії Юлія Тимошенко в інтерв'ю одній з українських радіостанцій. Вона зауважила, що звільнення Гройсмана, на її думку, це один із етапів оновлення української влади. При цьому Тимошенко не впевнена, що нардепи ухвалять рішення, адже у парламенті немає більшості. Порошенко і Гройсман – це одне ціле. Це одна команда, яка імітує якесь роз'єднання або якийсь окремий поход на вибори. Вони одна команда. І вони всі останні роки просто принижували Україну, знущались над Україною. Вони, по суті, ліквідували середній клас через свої банківські реформи, через підвищення тиску на бізнес. І вони довели людей до крайньої ступені бідності. Ми сьогодні, за даними міжнародних оцінок, є найбіднішою країною Європи і найкорумпованішою країною Європи. І саме тому Гройсман, так як і Порошенко, мусив би негайно піти у відставку. Міхаїл Саакашвілі повернувся в Україну. Екс-губернатор Одещини прилетів до Києва рейсом із Варшави близько 3 годин тому. В аеропорту його зустріли хлібом, сіллю та народними піснями. На приліт політика чекали десятки журналістів. Через ажіотаж у терміналі навіть утворилася тиснява. Тож, аби поспілкуватися зі ЗМІ, йому довелося вийти на вулицю. Президент Зеленский ответил на мое формальное заявление о возвращении гражданства. Он не думал, не колебался. Это человек, у которого слова не расходят с делом. После первого тура он сказал, что мне надо вернуть гражданство, и он вернул. Пацан сказал, пацан сделал. Точка. Я нагадаю, громадянство Михайлу Саакашвілі повернув президент України Володимир Зеленський, а позбавив Петро Порошенко у липні 2017 року. Тоді суд відмовив Саакашвілі у відновленні громадянства, і екс-губернатору довелося виїхати у Польщу. Саме там сьогодні український консул видав Саакашвілі документ, який дозволив йому повернутися на територію України. Відзвітувати перед відставкою вимагають від уряду представники парламентського комітету соцполітики. Там уже підготували відповідне звернення. На думку членів комітету, більшість грошей, які держава виділяла на соціальні потреби, чиновники використовували не за призначенням. Окрім того, парламентарії обговорили шляхи виходу із кризи неплатежів за комунальні послуги. По моїй інформації, не виконано ні одного пункту коаліційного соглашення. Треть претензий к правительству со стороны счетной палаты – это социальные вопросы. То есть грабили, воровали, залазили в карман к самым обездоленным, самым нищим, которые нищими стали после того, как это правительство начало типа руководить этим государством. Поэтому я хочу сегодня на комитете проголосовать обращение конкретно к социальному блоку правительства, чтобы они отчитались за всю свою работу. Війна проти неправдивих новин. Активісти «Стоп корупції» розпочинають контроль за парламентськими виборами в Україні. Сьогодні організація провела перший круглий стіл щодо початку виборчої кампанії. Для моніторингу планують використовувати сучасні технології, аналізу великих масивів даних, експертні дослідження і журналістські розслідування.
Ця компанія парламентська має особливість. Вона дуже швидка, так? Вибори вже за півтора місяці фактично мають відбутися. Тому треба діяти дуже різко і наполегливо. Саме для цього сьогодні ми зібрали наші осередки, щоб почути регіони, яка ситуація на місцях. Ми зібрали експертів і, власне, наші сили, наші організації, той кістяк, який займався протидією політичної корупції, на президентської кампанії. Сьогодні всі разом ми виробляємо ті стратегії, які дозволять нам ефективно протидіяти політичній корупції під час парламентської кампанії. Я вважаю, що такі платформи дуже важливі, оскільки треба розвивати критичне мислення у громадян. Ми маємо самі розуміти, де фейк, де не фейк, мати можливість це відрізнити. І ми маємо навчати цьому, в першу чергу, журналістів, і маємо навчати цьому громадян. На Дніпропетровщині автобус зі школярами потрапив в аварію. 16 госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Подробиці ДТП та чи мав перевізник дозвіл на транспортування дітей, знає Олена Мендалюк. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у трьох переломи стопи, ключиця та руки. 15 чоловік, родственники забрали, родителі забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществляти транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус пробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки взаді, вони повинні бути пристегнуті. Всі правила безпечності. Я говорю, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні, які приводять до таким послідствам. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція. І в результаті цього і відбуло зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Моделюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Збільшити виплати для новонароджених і відновити пільги матерям-одиначкам пропонують народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Сьогодні відбулося засідання Ради матерів України. Учасниці з усіх регіонів вимагають не лише фінансової підтримки, а й збільшення квот для жінок у парламенті. Активістки підготували відповідне звернення до президента. Рада матерей Украины вместе с депутатами оппозиционной платформы «За жизнь», вместе с национальной платформой «Женщины за мир» подготовили пакет законопроектов, которые зарегистрированы в парламенте, прошли все профильные комитеты, получили полную поддержку, поддержаны большинством фракций украинского парламента. Мы требуем вынести их на рассмотрение в зал. Мы хотим посмотреть в лица этим депутатам, которые откажутся сегодня поддержать дітей, сім'ї з дітьми в нашій країні. Бойовики на Донбасі і далі б'ють із важкої зброї. Заборонені калібри застосували у Водяному та Пісках. Загалом сьогодні зафіксували 8 ворожих обстрілів. Ніхто із оборонців не постраждав. Більше знає Руслан Смещук. Фронтова Мар'їнка. За цими териконами та поблизу них укріплення бойовиків. Звідси вони постійно атакують українські позиції, здебільшого прострілюють їх здалеку. Проте іноді поводяться інакше. Підходять навіть близько сюди, з цієї сторони, тут недалеко, переходять через річку.
тут завалено, з цієї сторони завалено, зараз плюс зеленка. Бійці розповідають, ворожий вогонь ігнорують до тих пір, поки він не стає по-справжньому небезпечним. Якщо починають, то есть, давить как бы на нас, плотно стріляють, чим більше, то есть, ми докладуємо. Нам подтверждает добро, что да, можно открыть огонь там в ответ, то есть в умеренных там, как говорится, целях, там более сильно. Ну, то есть в зависимости все от хода действий идет. Если они, конечно, сильно наглеют, либо подходят, тогда да, огонь открывается по-любому. Іноді російські найманці обстрілюють і мирні квартали Мар'їнки та Красногорівки. Чим ближче до Маріуполя, тим частіше місцеві мешканці стають жертвами ворожих атак. Недавно стріляли, тільки недавно. Це селище Чермалик, як і багато інших, воно розташоване на березі Кальміусу. Річка виявилася кордоном між бойовиками та українськими солдатами. Вороги через Кальміус стріляють постійно. Ближче к річці хуже. Ми на другому краю села живемо. Нам слышно, но к нам не долітає хоч. А так-то слышно, і буває, що і дом дрожить. Стіни отак ходуном ходять. Тут недавно мені в спальню пуля прилетіла, але слава Богу, що не наскрізь, тільки розбила переднє вікно і все. Навіть коли знімалися ці кадри, десь біля Кальміусу періодично лунали вибухи. Особливо ночі страшно, буває, що боїмося навіть на роботу їдемо і боїмося вийти на автобус йти. Тому що, ну, всяке буває, нам уходити нікуди. Та у кого є, може, гроші, щоб поїхати десь купити собі квартиру, или... а у нас нікуди йти. Тому ми живемо так. Ну, це далеко. А от було пару днів назад, то ми всю ніч танцювали, дом труситься. Сьогодні під Маріуполем було особливо гаряче, як повідомляють у штабі ООС, противник застосував проти армійців потужні гаубиці калібру 152 міліметри. Руслан Смещук, Вадим Ривун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Курт Волкер озвучив позицію Вашингтона щодо України. Напередодні спецпредставник Держдепартаменту США дав брифінг за допомогою телемосту. То що заважає врегулюванню ситуації на Донбасі і на чиєму боці Сполучені Штати у конфлікті Києва і Будапешта? Відповіді знає Дмитрій Новченко. Досить сучасно. Із прямою трансляцією через телеміст Курт Волкер проводить з Брюсселя свій перший після київського візиту брифінг. І в тому, що він озвучує, не тільки його власна позиція. Волкер відверто каже, він має однакові погляди із держсекретарем Помпео на стратегію США щодо України. Тобто це позиція Сполучених Штатів. В чому вона полягає? Щодо врегулювання на Донбасі, Курт Волкер дає зрозуміти, не бачить альтернативи виконанню мінських домовленостей. На запитання, що для їх виконання має зробити Україна, згадує особливий статус Донбасу та амністію. Втім, каже, Україна поки не може рухатися далі у мінському процесі. Адже Росія не дотримується своєї частини домовленостей. Тобто, спершу потрібні чіткі кроки Москви. На жаль, проблема перекладу із виконанням мінських домовленостей полягає в тому, що Росія продовжує окупацію сходу України, а також у непевних бойових діях. Тому Україна поки що не може рухатися далі у справі виконання домовленостей, аніж вона пройшла. І Росії треба багато зробити для припинення війни в Україні, щоб ми могли у повній мірі зосередитися на інших аспектах реалізації мінських угод. Позицію офіційного Будапешта, який блокує зближення України і НАТО через закон про освіту, Волкер називає помилковою. І каже, сподівається, що обрання Зеленського відкриє можливості для певних мовних компромісів. Оскільки, як сказав дипломат, для нового президента рідною мовою є все ж російська, хоча він говорить і українською. Я думаю, Угорщина робить помилку, використовуючи НАТО як засіб тиску в тих питаннях. Адже Україна переживає серйозні зовнішні виклики, такі як атаки, вторгнення, окупація частини своєї території Росією. І це має турбувати кожного члена Альянсу разом із Угорщиною. І блокувати зустріч високого рівня між Україною і НАТО – помилка. У будь-якому разі ми підтримуємо діалог та вирішення питань щодо проблем угорської меншості в Україні. А щодо Росії, то Волкер чітко наголосив, Сполучені Штати розглядають питання про ситуацію в Україні як один із пріоритетів у своїх стосунках із Москвою. Іншими словами, відносини з Кремлем і надалі залежатимуть у першу чергу від дій Росії щодо України. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Сьогодні минуло 5 років, як у небі поблизу Слов'янська збили вертоліт із нацгвардійцями. Тоді загинули 12 військових, серед них і генерал-майор Сергій Кульчицький. Нині його ім'я носить батальйон спецпризначення МВС. Сьогодні на місці трагедії вшанували їхню пам'ять. І там побувала Ірина Баглай. 5 років тому саме на такому військовому Мі-8 штурман Олександр Макеєнко летів, як і сьогодні, на гору Карачун. Гора Карачун – ось це місце на трасі Слов'янськ-Краматорськ, де був український блокпост та висота Молочар. Це три точки, які тримали наші військові, перебуваючи фактично в оточенні. Єдине сполучення було лише повітряне. В них були місцеві провідники, які дуже добре знали територію. Тому вони могли обходити ці наші заслони. Вони проходили по зеленці. У нас був єдиний путь, хоч і різковий, і ребята це хорошо розуміли, доставити туди воду і змінити патрони. Ми сьогодні тут для того, щоб пам'ятати. Провести ротацію бійців, доставити харчі і найцінніше – воду – везли 13 нацгвардійців. Екіпаж та спецпризначенці Івано-Франківського «Беркуту» під командуванням генерала-майора Сергія Кульчицького. Сергій – один із тих, хто на позиції чекав їхнього прильоту. Він привіз нам воду, бо дуже не вистачало води. Спека була, мабуть, така, як сьогодні. Не було їжі, не вистачало води. Єдине, що було, то набої. Генерал-майор Кульчицький міг і не супроводжувати особисто ці групи, але від першого дня, коли з Майдану добровольці пішли на фронт разом із спецпризначенцями, для них він став другим батьком. Тоді вони зібрались в Петровцях, в Нових Петровцях, на збори. І це була дуже напряжена ситуація. Ця напряжена ситуація продовжувалася кілька днів. І Сергій Петрович зміг наладити атмосферу, завоювати уваження у ребят, і ми, по суті, от тоді і створена була Національна гвардія. Він підійшов і сказав, що треба підтримати морально-психологічний стан особового складу, треба організувати взаємодію між підрозділами Збройних сил і Національної гвардії, а тоді також рота Збройних сил знаходилась на Карачуні. Тому з цією метою попросив дозволу убути на гору Карачун. Виконавши завдання, вертоліт здійнявся в небо і пролетів кілометр, коли у нього поцілили ракетою бойовики із ПЗРК. Штурман Олександр 13-й у групі і єдиний, кому дивом вдалося вижити. Пролунав вибух, вертоліт втратив керування, на гранично малій висоті виконували перельоти, тому часу діяти вже не було. Нацгвардійці, які тримали ці висоти та гору Карачун, сьогодні вклонилися пам'яті Сергія Кульчицького, як вони його охрестили між собою, баті, та своїх загиблих побратимів. І попри часи зміни, у них перед очима ті події. До місця загибелі батька приїхав і син Віталія Куриловича. Каже, з 5 років він готувався стати військовим. І нині вже курсант. А в ті дні вони з мамою і не знали, на який ризик йшов батько. Беріг їхні серця. Там плох та сонор, який не мечтається генералом, як отець говорив. Там моя мечта стати генералом і тренувати, учити, обучати групу. Не то, щоб спецназ, а снайперів. У пам'ятну дату на місці, де йшли запеклі бої на початку літа 14-го, сьогодні відкрили меморіал загиблим. Після вшанування їхньої пам'яті, де зібрались військові та місцеві мешканці, міністр внутрішніх справ нагородив учасників тих боїв. Олександр Макеєнко отримав від Арсена Авакова наградний пістолет. Сьогодні ж 5-річчя від дня утворення відзначив і батальйон спецпризначення «Донбас». Іловайськ, Дебальцево, Маріуполь, Карлівка, Артемівськ – це неповна географія їхніх боїв. Нині підрозділ базується у Слов'янську, і його військовики продовжують виконувати завдання на передовій. Саме по цьому підрозділу війна вдарила найболючіше. Він зазнав найбільше втрат серед інших підрозділів спецпризначення МВС. Майже 300 бійців отримали державні нагороди. Ірина Баглаєва, Дим Свиридонов із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Гірники, які загинули у шахті на Львівщині, не мали права перебувати у тій частині купальні, де сталася трагедія. Хто і чому відрядив на смерть шахтарів, з'ясували наші кореспонденти. Актова зала адміністративного корпусу шахти «Лісова». На столі фотографії загиблих гірників – 22-річного Михайла Турка та 47-річного Михайла Павлика. Поруч дружина одного із загиблих. Розповідає, чоловік відпрацював 20 років. Через 2 роки планував вийти на пенсію. Дома не дочекалися батька 3 дітей. Мені зранку повідомили, там малий мій тут практику проходив, йому він подзвонив, там якісь його бригади, та, і сказав, що тут сталася трагедія.
Порода в шахті обвалилася вночі. На той момент поруч із загиблими працював ще 21 гірник. Приїхавши на місце події, було встановлено, що при даній події постраждало двоє осіб. Спочатку це було сказано, що один загиблий, один ще ніби був живий. В подальшому було встановлено, що вже двоє осіб без ознак життя. Шахтарі не мали права перебувати та проводити будь-які роботи на місці, де обвалилася порода, заявляє керівництво «Львіввугілля». Місце події фактично за це не закріплений простір. Тобто це за комплексом. Люди пішли, що вони там робили, ми повинні з'ясувати. Там, де фактично вони перебувати не мали права. Чому гірники працювали у забороненому місці та чому стався обвал, директор шахти «Лісова» уникає відповідей. Мовляв, від ранку на місці трагедії працює спеціальна комісія. Вона й визначить причини загибелі гірників. Вони вийдуть в шахти, скажуть своє бачення і будуть далі працювати. Комісія – це ж не просто поїхати в шахту і виїхати. Вони будуть зараз опитувати свідків, це піде пару днів. Попри трагедію, шахта працює у звичному режимі. Спускатися під землю готуються гірники чергової зміни. Це страшно, але не так страшно. А куди на роботу йти? Мусиш на роботу йти. Наприкінці робочого дня на шахту «Лісова» приїхав президент. На подвір'ї Володимира Зеленського зустрічає дружина та мати загиблих гірників. От візьміть і купіть за рахунок держави. Людина заробила троє дітей. Купіть їм квартиру. Людина нині поклала життя на шахті. От купіть. Попередніх причин загибелі гірників керівництво «Лісової» президенту не називає. Обіцяють усе з'ясувати. Тим часом гірники говорять про наболіле – заборговану зарплату за березень. Говоріть, які проблеми, що ми можемо зробити? 30 шахт на Україні, пане Володимире. У вас невже 30 шахт і не можна порядок навести? Як невже шахтяр має працювати місяць і не давати зарплату? Шахтар – це ж не бомж. Володимир Зеленський після тривалого спілкування повідомив, у п'ятницю екстрено скликатиме РНБО. Вирішуватимуть проблеми енергетичної галузі, зокрема вугільної промисловості України. Андрій Кравець, Христина Гершенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. Загроза звідки не чекали. Борис Джонсон замість посісти крісло британського прем'єра може опинитися у в'язниці довічно. Докладніше після реклами дочекайтеся. 150 молодих людей з усієї України беруть участь у форумі «Державотворців дії». Це програма особистого та професійного розвитку для людей віком від 18 до 25 років, які хочуть працювати у державному секторі. Навчання відбуватиметься у три етапи, одним із яких стане стажування у центральних органах виконавчої влади та громадських організаціях. Захід проводять у столиці вже вдруге за ініціативи Міністерства молоді та спорту. Про свій досвід роботи у політиці на початку кар'єри розповів сьогодні і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Адже свого часу він був наймолодшим міським головою в Україні. Я думаю, що який би у нас не був вік, чим би ми з вами не займалися, ми хочемо жити в демократичній, європейській за стандартами життя країні. Але насправді ми розуміємо, що держава – це дуже складний механізм і дуже складна система. Вона є дуже консервативною, вона є дуже бюрократичною, вона є дуже складною. І саме головне, що в державі є величезна проблема – це ухвалення швидких і якісних рішень. І по великому рахунку цю систему треба змінити. Пожежа на суднобудівному заводі «Кузня» на Рибальському зайнялося вранці на пришвартованому кораблі. За даними ДСНС, там проводили зварювальні роботи. Вогонь вдалося швидко локалізувати. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. І тепер фахівці встановлюють причини цього загоряння. Кілька годин тому Запорізький суд виніс перший виправдовувальний вирок за звинуваченням САП та НАБУ. Це справа щодо директора титано-магнієвого комбінату Володимира Сивака. Усі подробиці в матеріалі. Рік до судового слідства і більше 3 років слухань. Стільки тривала справа щодо директора Запорізького титано-магнієвого комбінату. Ми починали з доволі грубого затримання. Ми бачили все. Ми бачили слідчий ізолятор.
Ми бачили тиск на підозрюваного, ми бачили суми застави шалені, ми бачили тиск на суд, ми бачили громадських активістів без конкретизованих вимог. Нагадаємо, спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачила Володимира Сивака у нецільовому використанні коштів. Про те, щойно справа у суді почала розсипатись через брак доказів, сторона обвинувачення почала її всіляко затягувати. Особливо на останньому етапі. Зокрема, прокурори не з'являлися на засідання. Не було їх, до речі, і сьогодні. Тож суд зачитував вирок без них. Надані сторони обвинувачення докази суд визнає такими, що не доводять поза розумним сумнівом, що в діяннях обвинуваченого Сивака є склад кримінального правопорушення. Власне, на цьому постійно наголошували і адвокати. Окрім голослівних заяв керівництва антикорупційних органів, у прокурорів не було жодних доказів провини директора підприємства. До того ж, напередодні Солом'янський суд Києва також визнав, що обшуки та вилучення документів НАБУ проводило незаконно і зобов'язав повернути речові докази. Вирок щодо Володимира Сивака заводський суд зачитував більше 3 годин. І ось вердикт. Ухвалив Сивака Володимира Вікторовича визнати невинуватим та виправдати на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України за недоведеності стороною обвинувачення, що в діях обвинуваченого Сивака є склад кримінального правопорушення. Це важливе рішення для нас, важливе в принципі для країни, тому що це перший виправдовувальний вирок в кримінальних провадженнях, де обвинувачення підтримується силами Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За період судової тяганини і фактичної дестабілізації роботи унікального підприємства з виробництва титану завод втримався. І хоча міжнародних партнерів така ситуація почала відлякувати, колектив повірив у відродження комбінату. Закази на комбінат поступають регулярно, виходимо на нові ринки. Руководителі комбінату розвивають не тільки производство, а також розвивають професіональні навики персоналу. Все, що має зараз на даний момент підприємство, це все благодаря менеджменту і руководителям нашого підприємства. І на сторінці спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже з'явилася інформація. САП буде оскаржувати сьогоднішнє рішення. Та адвокати вкотре наголошують, готові довести невинуватість директора і в апеляційному суді. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. У Львові протестувальники, які виступають за відставку міського голови, виламали двері до мерії та побили її працівників. Одного із них, Євгена Бойка, госпіталізували із травмою селезінки. Перед цим на переговори до мітингарів вийшли посадовці мерії. Однак, за їхніми словами, конструктивної розмови не вийшло. Міський голова Андрій Садовий заявив, що він повідомив про ситуацію міністру внутрішніх справ і місцевим керівникам поліції. Наразі правоохоронці встановлюють усі обстеження. Ставини штурму. Перекриті дороги та заблокований рух. Чому жителі сіл на Черкащині вийшли на масовий страйк? Подробиці конфлікту з'ясував Богдан Вербицький. 210-й кілометр траси Київ-Одеса. Близько 300 людей перекрили дорогу з 11-ї ранку. Вимагають роздати їм майже 4 тисячі гектарів землі. Це підприємство в селі Родниківка та підприємство в селі Ягубець. Пройдена вся процедура приватизації фондом державного майна. Проведена предприватизаційна підготовка, проведено приватизацію підприємств. Однак бракує остаточного рішення Держгеокадастру Черкаської області. На нього чекали понад 2 роки. Однак в установі людям весь час відмовляли. Чим пояснює? Нема землі, прийшло, Черкас немає, вам відмовили. Не отримав своїх законних 2 гектарів землі Сергій, ветеран бойових дій на Донбасі. Воював за незалежність України 2 роки. Коли подав документи, вони узнали, що ця земля вже не в оренді, вони її виставляють на аукціон. Аукціон віддають, не дивлячись, що вона була зарезервована за учасниками бойових дій. Зрештою, люди звернулися до суду. Справу слухали у 3 інстанціях. Остаточне рішення ухвалив Верховний суд. Втім, вердикт Феміди в Держгеокадастрі виконувати відмовилися. Головне управління Держгеокадастру в Черкаській області в особі її керівника Залоги Олі Володимирівни не виконує законне рішення Верховного суду України. А де за що? А за що? Де вони гроші взяли? Бідний? У бідних? У нас нема грошей. Нам землю не дають, а віддають їм. Тільки за хабарі. На протест приїхали представники Геокадастру. Переконують, люди не мають права на землю. Має право на це працівники державного підприємства. Ними було приховано той факт, що державного підприємства на момент отримання дозволу вже не існувало. І у всьому звинувачують місцевий центр надання адмінпослуг. Станом на сьогодні проект землеустрою
до головного управління не надходив. Це є адміністративна послуга, яка надається через центр надання адміністративних послуг. Переконати протестувальників працівникам геокадастру не вдалося. Ти брехала в суді людям. Як тобі акція протесту проходила під пильним наглядом поліції. Знаходиться близько 30 працівників поліції. Всі дії направлені виключно на дотримання безпеки дорожнього руху під час проведення даної акції. Виставлені регулювальники, які будуть безпосередньо регулювати дорожній рух. Для водіїв, звичайно, що будь-які затруднення і затори в русі – це є незручностями. Ми здесь при чому? Нехай там стануть під цим геокадастром, із них вимагають рішення. Чому люди повинні страждати? А розкажіть, ви поспішаєте кудись? Я поспішаю, так, в мене конференція. Я маю бути 3 години в Одесі. Блокували дорогу активісти протягом години. Також підписали спеціальний лист до президента з вимогою втрутитися в ситуацію. Із Черкаської області Богдан Вербицький, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал Інтер. Поки українці помирають від раку, на складах псуються медикаменти. На мільйони гривень утилізовано ліки у термін придатності, яких сплив. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Нардеп вважає, що це свідчить про те, що МОЗ неефективно використовує бюджетні кошти і посилається на звіт Рахункової палати. Ми бачимо десятки мільярдів гривень переведені на кошти переведені на рахунки зарубіжних компаній, які роками крутяться за кордоном, не завозять ліки, не освоюють вчасно бюджетні кошти, і люди через це помирають. Тому ми вимагаємо відставки Уляни Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я. Ми вимагаємо від правоохоронних органів порушення кримінальних проваджень за неефективне використання бюджетних коштів. Київську дитячу лікарню номер 7 не чіпатимуть в Україні. Це єдиний заклад, де лікують дітей із рідкісними захворюваннями на нирки. Нещодавно на сайті КМДА з'явилася інформація, що медзаклад хочуть реорганізувати, а нефрологічне відділення закрити. Батьки пацієнтів вийшли на протест під стіни столичної мерії. Їм вдалося переконати можновладців залишити лікарню функціонувати. Вирішили, що цей проект відкличуть, а нова робоча група разом із громадськістю знайдуть компромісне рішення. Даний проєкт рішення призупиняє погодження і створюється робоча група, яка буде напрацьовувати структуру закладу і штатні посади. Для того, щоб всі люди розуміли, що не планувалося і не планується жодних скорочень штатних одиниць чи відділів, і що все буде працювати так, як і працювало. Моєму внуку 10 років, заболів він 4 роки. У нас є шанс вийти благополучно в життя, тому що система лікування, вона настільки грамотно виробана цим відділенням. До кінця життя за ґратами. Таке загрожує британському політикові Борису Джонсону. Його викликають у суд за звинуваченням у брехні. За які слова доведеться відповісти екс-міністрові і як це вплине на його шанси стати наступним прем'єром Великої Британії? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Повістка до суду для одного з найхаризматичніших політиків Британії. Бориса Джонсона звинувачують у розповсюдженні брехні. Йдеться про заяви трирічної давнини перед референдумом з Брекзиту. Екс-мер Лондона тоді очолював кампанію за вихід із ЄС. А тепер йому доведеться відповісти за головний слоган кампанії. Джонсон тоді заявляв, що Британія перераховує Брюсселю 350 мільйонів фунтів на тиждень. Мовляв, треба виходити з ЄС, щоб ці гроші скерувати на систему охорони здоров'я. Цей слоган навіть розмістили на знаменитих червоних автобусах і на них їздили країною для агітації. Утім, розрахунки далекі від реальності. Їх іще 3 роки тому розвінчав Офіс національної статистики. Сума, яку Лондон спрямовує до європейського бюджету, втричі менша. Вивчивши всі чинники, які стосуються справи, я вважаю, що необхідно видати повістку до суду з 3 обвинуваченнями. Це означає, що відповідач зобов'язаний бути присутнім у цьому суді для попереднього слухання. І справу буде скеровано для розгляду до Королівського суду.
Позов проти Джонсона подав 29-річний бізнесмен Маркус Бол. Гроші на судові витрати він назбирав в інтернеті завдяки пожертвам небайдужих. Бол звинувачує політика в посадовому злочині. Мовляв, будучи депутатом, той маніпулював фактами та обманював громадськість. Згідно з британськими законами, за це Борису може загрожувати довічне ув'язнення. Сам обвинувачений судовий процес не коментує, втім його адвокати категорично заперечують провину екс-мера і називають справу політичною. Наразі дату судового засідання ще не призначили, але це один із найвідповідальніших моментів у кар'єрі Джонсона, адже він є головним фаворитом на посаду прем'єр-міністра. І судове переслідування аж ніяк не допоможе завоювати офіс на Даунінг-стріт. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.